Ігор, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Як ти? Добре. Я? Добре? Добре. Окей. En lukt het ook al op een manier te lopen? Ja? Ja? Ja. Jak de tak. Tak de tak, ja. Tak de jak. Wat is dat weer? Протезах ті, що до цього у нас були, а там просто як ідеш, нога чуть-чуть от не довернув, і чуть-чуть вона теж назад, все, чоловік просто падає. Ну, якщо не удержиться, ну, а тяжело без коліна держатися. А цей протез, ну, він допомагає. Я просто йду, я тільки спотикнувся, у нього такий механізм, він раз закрився, ну, він не дає мені впасти, він такий, стоп, ти зробив ошибку, ну, подумай. Я раз, я вирівнявся, все, він далі працює вже, ну, в штатному режимі. Тобто, от спотикання, от падіння, все, ну, він захищає. Можна їх підключити до телефону, там є спеціальне приложення, що вони відслежують повністю рисунок і мої ходьби. Вони як учаться у мене, як мені проще ходити, як мені проще ногу поставити. Ну, і вони мені допомагають. Я там можу щось навіть, ну, не подумати там, або не спомнити, просто так облокотитися. Ну, а вони це розуміють, що облокотив, значить, треба їх зафіксувати. Тому що, ну, якщо вони цього не зроблять, то я тільки облокочуся одразу до землі. Тобто у вас є відчуття, що от до вас повернулися ноги? Так. Да. Причому воно якось і фізично, і морально чувствується. Раніше просто були такі трубки, ну такі, то з ними якось, ну, не, скажімо так, легенькі, а ці прям такі тяжкі, ну і коли їх одягаю, як стара нога. Ну, ноги як, вони як і є. Плюс колінний сустав, він як згибається, як, ну, його функціональність, робота, ну, відчувається як повністю повноцінні ноги. До цього ще треба, звісно, привикнути, навчитися правильно це все. Ну, а так дуже задоволений, скажімо так. Все залежить, скажу так, від бажання. От були тут з нами люди, ну, чоловік, якщо немає бажання, у нього ампутація ніже коліна одної. Ну, він не хоче, він там, ай, я бідний, нещасний, я не зможу, як це далі. Не з Голландії він. Ну, він з Європи, откуда я точно не знаю. От я не зможу, у мене не вийде. Наші оночки, в кого одне коліно осталось? У мене немає взагалі коліна. Хлопчик, це одне коліно осталось. Ну, тобто, ніхто не сказав, що мені складно, я не зможу. Этот. Всі, о, клас, а як воно робота? А давайте попробуємо, а пішли. Коли отримав поранення, було дуже больно, а там, в принципі, я все розумів, що ноги вже нема, там, ну, в принципі, ну, як, чим скоріше відновиться і все. Трошки були болі, трошки були. А так, в принципі, все зображав, я знав, де я знаходжуся і знав, що може статися, ну, так, сильно від когось переляку не було. Ну, ще, я думаю, до кінця цього місця я вже, ну, вже фінал буде. Вже все, вже, ну, вже можу, пущі бігаю, хожу нормально, в принципі, все, підготовлений, хорошо, можна вертатися далі в бій. Що ноги немає, це нічого там, великої різниці немає. Просто привик до всього, працювати можна без питань, як люба нормальна людина можна працювати, виконувати любі завдання. Поки не виб'ємо всю цю погань. Я хочу чим скоріше назад, тому що якось дивлюся всі ці новини. Багато дуже друзів забрав, дуже багато. Моїх друзів. Кожен тиждень з мого села хоронять 25, 28, 27 років мого товариша, друга якогось. Ну, кожен тиждень, це просто, ну. Помста буде дуже велика. Так ми цього не залишимо.